23 липня – це страшний день в історії Одеси. Російська ракета потрапила у саме серце, в центр міста, в історичний центр міста, який охороняється ЮНЕСКО, у саме серце Одеси. Я дуже вдячна фонду «Нова Україн», американському фонду, який на мою пропозицію відкликнувся дуже швидко. І вже зранку ми були на місці, ми були у будинку вчених. Це улюблене місце одеситів, це улюблене місце наукової громадськості для проведення круглих столів, проведення заходів. І фонд «Нова Україн», розуміючи ті втрати, що потрібно діяти негайно, що ми можемо втратити найцінніші експонати, що ми можемо втратити нашу будівлю, фонд «Нова Україн» здійснив неоцінену допомогу, виділив і кошти, і необхідні матеріали для того, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки страшної ночі 23 числа.